Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. Та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Києві відбулася перша репетиція параду до Дня Незалежності. Облдержадміністрація звернеться до уряду щодо ситуації навколо Луганської ТЕС. У США померла легендарна соул-співачка Арета Франклін. У четвер ввечері 16 серпня у центрі Києва відбулася перша репетиція параду до Дня Незалежності 2018. Військові автомобілі привезли у центр міста сотні службовців. На вулиці Хрещатик поліція перекрила рух транспорту. Так, у центрі міста почалася підготовка до параду до Дня Незалежності України, який святкують 24 серпня, повідомляє інформатор. Перша репетиція відбулася без військової техніки. Проїжджу частину на нетривалий час перекрили для транспорту. Солдати промарширували дорогою до Європейської площі, потім колоною тротуаром вони повернулися назад до Бесарабської площі. Репетирувати будуть також 18, 20 та 22 серпня. Наступного разу містом вже їхатиме техніка, яку стягнули до Києва до святкування. Крім центру, перекриють також інші вулиці. На час репетиції заборонять паркування у деяких зонах міста. Також обмежать рух і в день свята – у п'ятницю 24 серпня. Заступник голови Луганської облдержадміністрації Юрій Клименко під час засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій повідомив, що 1 вересня можливе припинення постачання вугілля на ВП «Луганська ТЕС» ТОВ «ДТЕК «Східенерго», передає Луганська облдержадміністрація. Така ситуація виникла у зв'язку з неповерненням рухомого залізничного складу відправнику внаслідок розповсюдження санкцій на залізничні вагони. Він пояснив, що у квітні 2017 року на територію області зайшли вагони, власником яких є АТ «Сбірбанк Лізінг». Компанія знаходиться на території Російської Федерації, тому стосовно цих вагонів запроваджено санкції згідно з указами президента України. У випадку, якщо вагони не будуть віддані власнику, то з боку РФ спочатку обмежиться постачання вугілля, а потім, 1 вересня, припиниться пропуск вугілля на територію України. Юрій Клименко надав доручення підготувати та направити клопотання прем'єр-міністру України щодо розгляду питання на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. З початку тижня ціни на цибулю в Україні знизилися на 36%. Про це повідомляє АПК «Інформ. Овочі і фрукти». Більш того, за даними проєкту, ця продукція на українському ринку продовжує стрімко дешевшати. Сьогодні українські фермери ведуть продаж за 3,50-4,50 гривень за кілограм, в залежності від якості, тоді як ще тиждень тому ціни на цю продукцію сягали 5-6 гривень. Поступитися в ціні виробники змушені через помітне зниження попиту. Крім того, якість продукції стрімко погіршується, через що фермери знижують ціни, щоб таким чином стимулювати темпи збуту. У Детройті, США, у віці 76 років померла легендарна соул-співачка Арета Франклін, передає CNN. Протягом більш ніж півстоліття музичної кар'єри 20 її альбомів входили у першу десятку американських хіт-парадів. Співачка була удостоєна 18 премій Греммі. Франклін починала співати госпел, релігійні пісні-співи у баптистських церквах. Однак 1960 року 18-річною вона підписала контракт з найбільшою в Україні звукозаписною компанією «Коламбія», і перший її сингл «Today I Sing the Blues» потрапив до топ-10 у категорії R&B. Найвідомішою піснею у її великому репертуарі став сингл «Respect». Про те, що стан здоров'я співачки дуже поганий, повідомлялось протягом останніх років. На останніх зроблених знімках Франклін виглядала зле, але ніколи не розповідала про боротьбу з онкологічним захворюванням. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.